Харків'янка Валентина Уварова користується газовим лічильником вже 3 роки. Поставити його у квартирі вирішили діти, розповідає жінка. Порахували, що його встановлення дозволить зекономити кошти у майбутньому. Зараз, підкреслює Валентина, дійсно платять менше, ніж раніше. Зробила, приготувала, швидко все виключаю. Економно, коротше. Дорого счетчик стоїть, за свої гроші покупали. Але зараз дуже довольна, дуже. Я знаю, за що я плачу. Накрутила 5 кубов, я за 5 кубов і плачу. Не так, як йде без счетчика, то дуже вигідно. А ось пенсіонер Володимир Білоусько поставив собі індивідуальний лічильник на початку поточного року. Після того, як побачив значні суми у платіжках із новою нормою споживання – більше 9 кубометрів з однієї людини. І зрозумів, платити буде важко. Навіть тоді, коли рішенням Кабміну про повернення старої норми суму до сплати перерахували, із приладом обліку газу у квартирі, каже Володимир, від норми споживання тепер їхня родина не залежить. Тож можуть суттєво економити і не перейматися щодо можливих сюрпризів у квитанціях. Рахунки за останні місяці переходили, скажімо, по нашій квартирі 315 гривень на 2 чоловік – це непосильна сума. Тому ми звернулися в відповідні служби району і нашої селищної територіальної громади. І на 3-й день лічильник був встановлений. Ми раді. За цей місяць пройшло всього 10 кубічних метрів, а списували 36. У листопаді минулого року, після того, як Верховний суд України вирішив змінити норми споживання, кількість бажаючих поставити лічильники серед мешканців Харківщини збільшилася у рази, розповідають газовики. Люди дізнавалися усі деталі про безкоштовні прилади обліку і про встановлення власним коштом. Адже суми із нововведеннями зросли суттєво і для тих, хто опалює газом оселю, і для тих, хто користується тільки плитою. Рішення Кабміну про повернення старих цифр кардинально змінило ситуацію. Люди даже отказываются от установки бесплатных счетчиков. То есть просто они пускают в дома и устно говорят, что нет, они не хотят, им сейчас выгоднее потреблять без счетчиков. Но все-таки счетчик – это то, что убережет потребителя от колебания норм. Мы самостоятельно формируем графики, и потребитель о том, что в их доме будет происходить бесплатная установка счетчиков, он узнает об этом из объявлений, которые мы заранее размещаем о дате установки на подъездах жилых домов. До 1 січня 2021 року безкоштовні лічильники мають встановити більше ніж 200 тисячам споживачів. Однак газовики підкреслюють, чи встигнуть виконати повністю цей план, поки сказати важко. Зазначають, на витрати по заміні старих лічильників та встановленню нових приладів обліку у тарифі закладено лише декілька копійок. Тому наразі більш активно монтажні роботи проводити не можуть. Однак споживачі можуть поставити лічильник за власні гроші, не чекаючи на безкоштовну послугу. Вартість робіт разом із ціною прилад починається від 3 тисяч гривень. Лариса Гована, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.